Звістка про можливе весняне подорожчання газу, наче грім серед ясного та ще холодного лютневого неба, вразила закарпатців. Серед них і пані Василина, яка навіть з існуючими тарифами не може впоратись. А тут черговий подарунок від можновладців. Жінка живе скромно та гріється дровами. Проте коротке гостювання дітей неабияк вдарило по кишені літньої пані. У нас є кухня і великий дом. Та у домі діти жили, але тепер їх там не є. Ну, то не маленько напалили там. Ну, тільки не напалили. 1600 за 2 місяці. Пенсіонерка з квитанцією та рішучими намірами прийшла в сільську раду шукати підтримки. Каже, їй нарахували за високу обов'язкову плату. 700 гривень – це майже половина пенсії. А от сусідка жінки, пані Галина, тільки мріє про такі рахунки. Тепер іще цю зиму якось ми згоріли. Економили, мало включали, і холодно було, всяко було. Ну, вмістились ми в субсидію. Ще маємо і платити. Тож, ти кажеш, 1000, а я маю 2300 доплатити ще. Проте миритися з постійним ростом ціни на все, крім рівня життя та доходів, навіть ця оптимістична пані не збирається. То дуже вже много, як на 50% кат піде газ, то вже взагалі. То 100 кубу зараз напалиш, 1000 гривень плати. То. А пенсія 1200 маю, ну 1400 припідняли. Ну та що там заплатиш за то, а жити чим, лікарство купити, все. Тоді точно ні. Вже перейдемо на дрова тоді. 300 родин цього села обрали газ для опалення. Переважно тому, що спромоглися вчасно оформити субсидії. Якщо б не субсидії, люди б не продовжували. Люди відказали б від газу повністю. Бо деяким людям, ну, більшості людям, субсидія перекриває газ. Непідйомні рахунки – проблема всіх районів області. Люди часто у відчаї штурмують владні кабінети, вимагаючи порозуміння, підтримки і пояснень. Та чиновники тільки розводять руками. Неофіційно всі ходять і говорять, що за великі ціни. Ну, але що, щоб то і прекрасно, я десь розумію, і люди розуміють, що адміністрація, ну, аж ніяк не може впливати на ціни на газ. У нас є єдиний орган в державі, НКРЄ, якщо мені пам'ять не зраджує, який встановлює ціни на цей газ. Жителі Єршавщини переважно нарікали на відсутність субсидій, через що їм доводиться сплачувати космічні рахунки. Натомість службовий запевняє, що люди часто самі винні, адже некоректно подають необхідний пакет документів. Неповнота документів, тоді управління соцзахисту, в свою чергу, мусить реагувати, саме направляє запити в ті чи інші інстанції, підрозділи, там газові господарства, електромережі і тому подібне. І вже тільки після того, коли повний пакет збирається в відповідних організацій, тоді за 10 днів все розглядається. Аналогічні скарги і в жителів Міжгірщини. Хоч тут і газифіковано всього 20% території району, ціна блакитного палива для тамтешніх теж проблема номер один. Звернень, які надходять нам з гарячої урядової лінії, десь відсотків 70, вони якраз стосуються порядку нарахування та отримання субсидії за паливо, тобто за газ найбільше. Так? Проблема нагальна, звернення, нарікання від людей є справді дуже багато. Та навіть попри це в районі не відмовляються від планів подальшої газифікації. Адже цей вид палива найкраще підходить для господарювання. Таку думку підтримує і очільник Павшинської громади пані Вікторія. Цей вид палива дуже зручний, тому що він, кажеться, чистий для хазяїв, да? Тобто для сім'ї. Менше роботи треба з ним. Включили газ і пішли. Людей, хто не в змозі сплачувати за газ, вони переходять на альтернативне опалення, на дрова. Воно виходить багато дороже. І тому газ використовується і буде використовуватися, независимо від якої ціни. З точки зору моєї, як посадовця, я розумію, що у ту ціну входить і транспортування, і податки, і те. Як простої хазяйки, це для мене дорого. Чому я стільки маю платити? За що я маю платити? Тому що комусь усіли гроші в карман. Це друга сторона, да? І отак для суперечливість. Вдома жінка опалюється газом, як і решта тутешніх. Однак будівлю сільської ради перевела на електрообігрів. Тільки отаплюється школа газом, а ми отаплюємося такими конвекторами. Теж непогано, але фактично, ну, дороговато, правда, але мені здається, що це йде на одну ціну, чи світло, чи газ. Щось подібне планують зробити і в місцевому ДНЗ. Аби тримати комфортну температуру для дітей, цієї зими були перевищені всі встановлені ліміти. Так як були аномальні морози в січні, на то ми не розраховували, ліміти газу трошки перевищили. Ну, на 200 кубів. Наш садочок використовує біля 600 кубів, так по лімітах нам поставили, але, на жаль, 800 кубів.
У нас вийшло за січень місяць газу. Ціна дуже велика, як для державних установ, так і для людей. Ціна газу велика, і не всі справляються, щоб заплатити ці квитанції. Цей стрибок зайвих кубометрів блакитного палива в селі пояснюють двома причинами – невідповідна калорійність газу та слабкий тиск в мережі. Є моменти, є дні, коли він віддає жовтим, кінці полум'я йде жовтим. Зрозуміло, що тоді газ не є тієї калорійності, яка б мала бути. У селі такої великої проблеми це не робить. Робить проблеми більше тиск, але тиск тоді, коли великі морози. Попри всі негаразди з газовою мережею та високими цінами на паливо, жінка переконана, що жителі Павшина не відмовляться від газу, як зрештою не зроблять це і закарпатці, особливо у великих містах та селищах.